Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. 5 грудня відзначається Всесвітній день волонтера. Сьогодні про особливості волонтерської діяльності в Україні будемо говорити разом з нашою спікеркою. Я рада вітати в нашому прес-центрі волонтерка Вікторія Шапошникова. Вікторія, я вас вітаю. Розкажіть, будь ласка, про свій досвід, про розвиток волонтерства у Дніпрі в Україні. Будь ласка, вам слово. Доброго дня! Хочу почати з того, що більшість людей вважають волонтерство, більшість людей асоціюють волонтерство з допомогою воїнам АТО, допомогою дітям-сиротам. І, в принципі, на цьому закінчуються такі пізнання в цій сфері у багатьох людей, яких я зустрічала. Але насправді волонтерство, воно є таким набагато більш багатогранним. Це є дуже цікава можливість для розвитку, і кожен може знайти щось для себе, що його зацікавить. Мабуть, я би виділила 5 таких основних сфер волонтерства. Перше – це от якраз те, з чим вважають волонтерство більшість людей – це соціальне волонтерство. Це якраз допомога літнім людям, це допомога дітям, допомога тваринкам, котикам, собачкам, тобто робота з такими незахищеними верствами населення, допомога хворим. Але на цьому не закінчується волонтерство. Є ще, наприклад, спортивне волонтерство. Це волонтерство на подіях, пов'язаних зі спортивним напрямком, на марафонах, на якихось змаганнях. Далі я би виділила еко-волонтерство окремо, тобто це напрямок взаємодії з природою, взаємодії з довкіллям, як висадка дерев, як встановлення сортувальних майданчиків. Потім, мабуть, таке моє улюблене волонтерство – це волонтерство на заходах, це івент-волонтерство, це різні фестивалі, концерти, якісь такі масштабні цікаві події. І зазвичай туди набирають волонтерів багато, набирають штаб, який виконує абсолютно різні ролі, абсолютно різні обов'язки має. І можна окремо виділити також донорство як вид волонтерства. А насправді ще багато підвидів якихось таких напрямків, і, в принципі, будь-яка робота, яку ти робиш безоплатно, на своїй мотивації, на своєму бажанні, можна це вважати також волонтерством. Хотіла б розказати, як я починала цей шлях. Насправді, тут могла бути якась така альтруїстична історія про те, що одного дня там мені захотілося зробити щось таке дуже хороше, дуже добре, але все почалося трошки не так. Все почалося з того, що мені було років десь 14 або 15, і я дуже хотіла потрапити на один фестиваль в нашому місті, але в мене не було грошей на квиток. І я дізналася, що є така можливість прийти на фестиваль волонтером, допомагати в організації, виконувати якісь технічні моменти в день проведення фестивалю і таким чином також взяти участь безкоштовно на різних локаціях. Мене це зацікавило, але я прийшла на декілька зустрічей волонтерської команди, але врешті-решт потім на сам фестиваль я побоялась прийти, чогось ще не мала ніякого досвіду, не мала повного такого розуміння, що це таке, для чого це. І, в принципі, на цьому мій перший досвід, якщо це можна назвати досвідом, він закінчився. Але це було таке от... Тоді я зрозуміла, що є таке, в принципі, поняття як волонтерство, але мій справжній такий усвідомлений досвід був вже десь через 2 роки. Тобто мені було 17, і я поїхала учасницею на проєкт, який називався «Твоя країна». Це проєкт, спрямований на дослідження молоддю нашої країни, на дослідження різних регіонів, на пізнання України, на знайомство з молодими людьми з різних областей, і я тоді поїхала учасницею до міста Києва. Це був дуже класний досвід, але саме цікаве, що організаторкою того візиту триденного була дівчинка майже мого віку, мені було 17, їй 18. І вона була координатором, і тоді в мене з'явилася така думка, що
якщо людина в моєму віці робить такі класні, такі речі для інших, то чому я не можу цього робити? І я досить довго ходила з цією такою думкою, і якось так склались зірки, що в травні вже наступного року я мала вже свою команду у нас в Дніпрі, і ми організовували такий проєкт «Твоя країна» для молодих дівчат і хлопців з інших областей, які до нас приїхали, для яких ми повністю розробили програму цих трьох днів, для яких ми придумували, як їм краще показати наш регіон, наше місто. І це, мабуть, таке було перше усвідомлене моє волонтерство, те, чим я займалась безоплатно, з власної мотивації, з власного бажання. І насправді от в цьому такому волонтерському громадському русі все дуже пов'язано, і як тільки ти туди потрапляєш, то ти будеш, як от за принципом сніжного кому, дізнаватися все більше, більше, більше про якісь нові ініціативи, нові можливості. І також от після участі в «Твоїй країні» я дізналась про таку молодіжну організацію, як Фундація регіональних ініціатив, скорочено ФРІ, яка також діє і у нашому місті, має осередок в Дніпрі. І мене це зацікавило, і вже восени я стала членкиною цієї організації, де, власне, створила не один проєкт. Також всі члени ФРІ діють на волонтерських засадах, на власному бажанні. Це вони займаються створенням проєктів для молоді, здебільшого це проєкт саморозвитку, неформальної освіти. Також тієї осені 18-го року я потрапила волонтеркою на фестиваль Interpipe Tech Fest в Дніпрі. Теж був дуже цікавий досвід. Я волонтерила на зоні хімічних дослідів, допомагала проводити програму. І тоді я вже справді дізналася, що таке от волонтерство, саме те саме івент-волонтерство, волонтерство на фестивалях, на подіях різних. Після моєї діяльності у ФРІ, ну, точніше, в процесі, я дізналася про таку можливість, як БУР – «Будуємо Україну разом». Це волонтерська програма, яка через спільну працю, через подорожі та таку неформальну освіту створює ком'юніті волонтерів, молодих лідерів України, які хочуть змінювати країну і світ в цілому на краще. Вони працюють здебільшого у форматі бур-таборів. І от якраз мені випала нагода восени 18-го року поїхати на такий бур-табір в місті Олександрія. Ми там займалися тим, що допомагали відновлювати будинки людям, які цього потребували. Це були багатодітні сім'ї. Ми там встановлювали паркани в будинках, ми проклали навіть каналізацію одній родині багатодітній. Ми займалися утепленням будинків і також намалювали мурал на паркані школи. Ну і, звісно, не обійшлося без культурно-освітньої програми, тому що це дуже важлива складова «Будуємо країну разом», тому що у першій половині дня ми, як волонтери, завжди працювали, а у другій в нас була якась цікава програма, це могла бути лекція, могла бути зустріч з якоюсь цікавою людиною, як, наприклад, з депутатом сільської ради або будь-якою видатною та цікавою людиною, наприклад, з офіцерами поліції також ми мали зустріч. І кожного разу це якесь таке міні-дослідження, це пізнання нового. І також БУР дуже класний тим, що це можливість познайомитись з людьми, з волонтерами, з активною молоддю з усієї країни, тому що дійсно збираються дуже цікаві люди, дуже цікаві активні громадські діячі, які хтось новенький, хтось вже має купу досвіду за плечима, і дуже цікаво при цьому спілкуватися і налагоджувати ці такі контакти. Також я в процесі дізналася ще й про таку акцію, як «Миколай про тебе не забуде». Теж у грудні 18-го року я вперше брала в ній участь, і це таке було дуже емоційне волонтерство. Суть акції у допомозі дітям з таких багатодітних сімей, дітям з сімей потребуючих. І ми займалися тим, що розвозили подарунки на Святого Миколая цим діткам. І це був такий дуже справді от досвід
позитивний, дуже наповнюючий, тому що коли ти відчуваєш от саме цю таку віддачу, коли ти чуєш слова вдячності, коли ти розумієш, що приносить твоя робота, то це ну, просто безцінно. Далі моя така волонтерська кар'єра, якщо можна так назвати, вона розвивалась досить стрімко. У лютому 2019 року я стала учасницею програми Global Volunteer від організації ISEC. Це було моє перше міжнародне вже волонтерство. Я поїхала на 2 місяці в Італію. І там я займалася тим, що проводила уроки щодо цілей сталого розвитку у школі. Це така досить актуальна тема наразі, і багато говорять про цілі сталого розвитку. І якраз от вона і була темою мого проєкту. І тут можна трошки розказати про такі от плюшечки, такі бонуси, які часто дає волонтерство. Як от в ISEC, це надання безкоштовного житла у місцевої хост-родини. Я жила у італійської сім'ї, і це ну, було справді... Був дуже цікавий час, це можливість зануритись, так само пізнати культуру цієї країни, поспілкуватися з людьми. І ще одна плюшка – це безкоштовне харчування. Тобто ти, як волонтер, надаєш безкоштовну свою працю, ти вкладаєш свій ресурс, свої сили, свою енергію, але взамін ти отримуєш таке от матеріальне забезпечення, і ти якби і вкладаєш щось своє, і отримуєш так само щось для себе. Далі було таке моє фестивальне літо. Перше фестивальне літо я волонтерила на файному місті. Це фестиваль у Тернопільській області. От там я відчула, що таке ком'юніті волонтерів, яке воно велике, яке воно дружнє, тому що насправді ну, не так вже багато людей, які постійно займаються волонтерством, які займаються ним на всеукраїнському рівні. І от коли ти приїжджаєш на якийсь фестиваль, якусь подію, яка відбувається от на масштабі країни, а не тільки твого регіону, твого міста, ти розумієш, що ти вже багатьох людей тут знаєш, там може половина, може більше, якщо ти вже маєш деякий досвід. І це справді дуже цінне відчуття от бути приналежним до такої класної спільноти, активних людей, які хочуть щось робити таке класне, змінювати на краще. Волонтерство на фестивалях теж має дуже багато якихось таких плюшок особисто для волонтера. Часто це також забезпечують і харчування, і якісь такі приємні штучки для заохочення, як мерч фестивалю, ну і, звісно, безкоштовне відвідування. Це саме собою. Обов'язки можуть бути абсолютно різні у волонтера на фестивалі. У нас було багато напрямків, як допомога під час концертів, допомога на вході та перевірка квитків, перевірка браслетів учасників. Я особисто була на локації у зоні душів літніх, і, в принципі, робота була абсолютно неважка. Це була видача талончиків на душ і просто контроль цієї зони. Ну, а потім вже ввечері, коли зміна закінчувалась, то можна було йти відвідувати концерти, різні локації, фестивалі вже як учасник і займатися, власне, тим, чим хочеться, займатися на фестивалі. І також того літа я вдруге відвідала БУР, тому що ну, це дійсно те, що варто спробувати всім, і це просто затягує. Хочеться знову і знову, це просто неймовірні емоції, тому всім рекомендую, так би мовити. Далі також був ще один цікавий етап мого волонтерського досвіду, це під час навчання в Українській академії лідерства. Тут у нас був окремий виділений день, це середа. Середа в нас був днем волонтерства щотижня, і це був абсолютно різний досвід. Тобто волонтерство могло бути будь-якого типу, будь-якого формату. До прикладу, ми волонтерили в притулку для собак, ми вигулювали собачок, і тоді для мене це було так дуже емоційно, тому що я з дитинства мріяла мати собаку, але не було такої можливості, тоді я вперше от вигулювала песика.
Тому це таке було дуже приємне волонтерство. А також волонтерство з бабусями. Ми навчали їх комп'ютерної грамотності, показували якось сучасні технології, їх зорієнтовували в цьому. Волонтерство в притулку для діток, такому, ну, в сиротинцю, як його називають. І це, ну, досить складно сприймати, але досить тяжкі при цьому переживаєш відчуття, але ти розумієш так само цінність цього, коли ти бачиш цих дітей, ти розумієш, що ти робиш дійсно щось потрібне, щось вартісне. І також ми плели маскувальні сітки, які потім відправляли в зону АТО, і займалися з дітьми от з вадами розвитку, робили з ними якісь саморобки, якісь такі малюночки, щось їм розказували цікаве. Але, мабуть, от таке ще було найбільш екзотичне волонтерство в академії – це годування кажанів. В Харкові, де я навчалась, є такий реабілітаційний центр для кажанів, і їх постійно декілька разів на день треба годувати. І от наше завдання якраз було в тому, щоб брати в руки таких от маленьких черв'ячків і пхати цим кажанам їх прямо у рот, щоб вони їх споживали, так би мовити. Тому що самі вони цього не могли робити, вони були або хворі, або з якимись певними дефектами фізичними. І тому цей реабілітаційний центр часто залучає охочих волонтерів до такої роботи. І це теж дуже такий класний і незвичайний досвід, який, ну, складно отримати в якихось інших умовах. І також ще одне таке незвичне волонтерство в академії – це під час поїздки експедиції в Ізраїль. І там ми займалися в День волонтерства тим, що збирали листя, пальмове листя на фінікових плантаціях, ну, те, яке вже зрізали, яке було таким сухим, зайвим, ми його збирали і для того, щоб потім його відгрузили звідти. Ну і цього літа насправді теж могло бути дуже багато класних подій волонтерських, але, на жаль, через ситуацію з пандемією багато відбнилося, багато перенеслось в онлайн, але восени я вже встигла поволонтерити на Гогольфесті. Я думаю, що багато хто знає про цей фестиваль, який був у нас в Дніпрі, і туди теж набирали волонтерів. Взагалі про ці можливості можна дізнаватись завжди на сайті. Якщо у вас цікавить якийсь фестиваль, то зазвичай можна зайти на сайт або сторінку Facebook, Instagram, і там є інформація про набір волонтерів, про якісь критерії відбору. Тому що якщо це масштабний фестиваль, то зазвичай бажаючих може бути більше, ніж потрібно. І є якісь певні критерії, там пов'язані з досвідом, пов'язані з мотивацією, і вже людина проходить відбір, щоб бути членом команди волонтерів. І також я ці осені поволонтерила на концерті «Без обмежень» групи. Звісно, тут теж були такі плюшки, як відвідування безкоштовного концерту і допомога в організації. Це, звісно, теж дуже безцінно, тому що зазирнути, так мовити, за куліси організації концерту, познайомитись з виконавцями – це дуже теж класний досвід. Але, мабуть, таке моє наймасштабніше волонтерство на зараз, те, яке займає досить багато мого часу, це волонтерство в скаутській організації «Пласт» в нашому місті. Взагалі «Пласт» має на меті виховання свідомих та відповідальних громадян, і саме задача волонтерів – це здебільшого заняття з дітьми. Я маю свій гурток дітей, з якими я займаюся щосуботи. Ми маємо з ними певну програму, по якій йдемо, і це теж, в принципі, всі виховники, як називаються люди, які займаються з дітьми, вони всі займаються цим на волонтерських засадах, на своєму такому бажанні. І тут би я хотіла, мабуть, ще сказати про мотивацію, так трошки більш широко мотивацію волонтерів до своєї роботи. Тут би я розділила така, на таких два підвиди, підтипи мотивації. Перший підтип – це такий от саме альтруїстичний, мабуть, коли ти хочеш
робити щось дійсно хороше, залишити якийсь слід добрий після себе в цьому світі, дарувати щось тепле іншим людям, якось допомагати їм. І коли ти віриш в ідею, коли ідея настільки тебе драйвить, настільки тебе пре, що ти готовий вкладати абсолютно безоплатно, не чекаючи якоїсь віддачі, готовий вкладати себе, свої ресурси, свою енергію, свій час, коли ти розумієш, що ця ідея, вона є дуже важливою, вона є дуже корисною, коли ти дійсно віриш, що ідея, в яку ти вкладаєшся, вона може щось змінити в світі, в Україні, в місті, в спільноті на краще. Ну і другий тип мотивації – це такий вже особистісний, це те, що ти отримуєш як волонтер. Ну, тут, звісно, це досвід. Я, в принципі, все, що я говорила, це про досвід. І це такий досвід, який ти би не отримав в якихось інших умовах. І дуже часто цей досвід може бути дуже корисним і для подальшого якогось розвитку в професії, професійному розвитку. Це, ну, більше, я говорю, мабуть, з призми от молодої людини. І, мабуть, це так найактуальніше для молоді, яка ще шукає себе, яка шукає, в якій професії себе реалізувати. Тому що, ну, багато, насправді, таких прикладів, коли людина чимось займається спочатку на волонтерських засадах, а пізніше це вже переростає в роботу. У мене є подруга, яка займалася комунікаціями, медіа, відділом у Фрі, нашому осередку, і пізніше її запросили на роботу СММ-ником у Варус. Тобто таких прикладів, насправді, дуже-дуже багато. Що ж, я, на жаль, добігаю кінця нашої прес-конференції. Сьогодні дуже вдячна вам за те, що ви розповіли про волонтерську діяльність, про те, що дійсно дуже багато, величезна кількість таких можливостей для тих, хто дійсно хоче щось робити безоплатно за ідею для інших. У вас також є така можливість. 5 грудня – Всесвітній день волонтерства. Сьогодні говорили про цю діяльність, волонтерську діяльність разом з волонтеркою з Дніпра Вікторією Шапошниковою. Ну, а з вами була я, Анна Кравчук. Прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте!